Друзі, вітаємо вас на хвилях акцентів тижня. Сьогодні ми продовжимо тему культури і поговоримо зокрема про оперну індустрію України. Мене звати Олександр Чупак, і до мене доєднується Дар'я Погоріла, лауреат міжнародних конкурсів, студентка оперного відділу Національної музичної академії України. Вітаю, Дар'я. Доброго дня, дуже дякую за запрошення. Та початку, будь ласка, розкажіть про себе, як давно ви займаєтеся музикою та оперним співом, де можна почути ваші виступи? Ну, Взагалі, музикою я почала займатися з восьми років. Це була одразу музична школа, вісім років, далі чотири роки училища Харкові, а зараз я продовжую навчання вже в Києві в консерваторії. Але саме оперним вокалом я почала займатися нещодавно. Грубо кажучи, десь приблизно 6 років назад, коли вступила до училища в Харкові, до цього я навчалася в музичній школі як піаністка. А потім згодом вирішила трішки змінити свій профіль, бо більше подостав подобатися вокал. Спочатку це був естрадний, а згодом далі зрозуміла, що більше оперний вокал він мені до природи підходить, і моя душа співає саме так. Цікавий вибір, тому що, як мені відомо, Естрадою займатися набагато простіше. Академічний вокал він є складним, тому бажаю вам тут успіху. Ми, okay. ми, ми пізніше поговоримо про ваш життєвий творчий шлях, а зараз звернемося до загальних питань української оперної індустрії. Хочу вас спитати, як ви оцінюєте сьогоднішній стан оперної сцени в Україні і що змінилося з початком повномасштабної війни? Ну, Якщо говорити загалом, то оперна сцена в Україні ну, має дуже гарний розвиток, як на наші сьогоднішні воєнні реалії, тому що багато керуючих осіб, які керують оперою, вони викручуються як можуть, можна так сказати. Дуже важко в такий час проводити постановки, тому що багато тривог, багато Небезпеки і це все вимагає детальної підготовки до самого спектаклю для того, щоб люди відчували себе в безпеці, коли вони приходять милуючись, диву дивиться оперу. Але я хочу сказати, що саме в начальних закладах, на жаль, все не так гарно, як може здаватися вже коли в театрах, коли люди приходять в театрах. В театрах є достатнє фінансування, гарні костюми, гарні декорації, але це вже коли люди приходять на роботу. На жаль, під час навчання студенти не мають достатньої допомоги від держави від керуючих осіб. Навчанням для того, щоб мати практику, для того щоб змогти себе реалізувати, практикуватися на сцені, достатньо, утримуючи досвід такий, щоб зміг потім знадобитися в майбутньому на сцені саме на роботі в театрі. Тобто є проблема державної підтримки. А чи чи стосується це тільки студентів, як ви кажете, чи взагалі галузь потерпає від того, що нема що бракує державного фінансування? Ну, як для воєнного стану в Україні фінансування воно є. Але якщо дивитися трішечки далі до воєнного стану, то хотілося б трішки більше фінансування саме для навчальних закладів. Оскільки, ну, якщо брати навіть, наприклад, оперні студії, я знаю в Харкові, в Києві немає достатнього фінансування навіть для костюмів, вони вже надто старі, сцена теж треба було б її змінити що стосується занять підготовки до самих виступів Тут теж деякі питання є до місця, де студенти можуть репетирувати, вдосконалювати свої навички. Зазвичай є така поширена проблема, що немає класів, немає місця для занять, оскільки у нас дуже багато талановитих молоді багато студентів талановитих, які дійсно працюють над собою кожного дня, по багато годин займаються. і оскільки дуже багато людей немає місця, де просто багатьом займатися. Тому тут хотілося б трішки, можливо, держава б змогла допомогти більше приміщення, або добудувати, або в іншому місці зробити репетиторії для студентів. До речі, мене цікавило завжди таке питання: чи могла б оперна галузь існувати на самозабезпеченні, наприклад, тільки завдяки тому, що вона збирає кошти з продажу квитків. Чи було б цього достатньо, і чи можна було б у нас вести такий бізнес? Я думаю, якщо брати те, скільки зараз беруть за квиток, скільки коштує квиток сходити в оперу, цього було б недостатньо. Оскільки дуже багато людей бере участь в цьому процесі, який називається спектакль. При тому, що вони і так не дешеві. Не дешеві, да. але я скажу, що я дивилася квитки за кордоном в оперні театри, і там ціни набагато вищі. Mm. Да, звичайно, там, якщо приходиш в оперний, там трішечки е, більш е, краще все влаштовано для, для глядачів, більш зрозуміло, щоб їм було комфортно. Але все-таки я не думаю, що касові збори будуть е, окупляти весь процес підготовки до спектаклів. Це сюди входить і заробітня плата оркестру, заробітня плата хору, солістам, диригенту, режисеру і всій постановчій трупі, плюс іще костюми, декорації. Це дуже великі гроші на це все йдуть. І, на жаль, я думаю, квитки не будуть покривати ці розходи. Тобто без... Участь держави тут ніяк не обійтися наразі да, обов'язково. — Далі хотів би поговорити з вами про таку тему, як зміна репертуару в українській опері із часу початку повномасштабної війни. Зокрема, як відомо, опера наша е, національна відмовилася від творів російських авторів. Чи було це серйозною проблемою? Чи це вдарило якось по виступах, по відвідуваності попиту на твори в, в Україні? Ну, сказати чесно, ось російська опера, вона ну займала велике місце в нашому репертуарі, це великий пласт, тому що це все тягнулося ще з Радянського Союзу, і багато співаків, багато людей, музикантів, вони навчалися саме в радянському союзі на російських композиторах. Але я скажу, я вражена тим, як постановча трупа знаходить цього вихід. Багато опер нових познаходили, точніше забутих старих старих композиторів, але їх піднімають струшують з них пил, знову їх піднімають, роблять нову постановку. Цього було набагато менше до війни. Звичайно, набагато менше постановок стало взагалі, але беруть закордонних композиторів, наших композиторів. Я думаю, це втрата, але не велика втрата, тому що є багато композиторів, які дійсно дуже класні твори писали, класні опери, гарні, масштабні по музиці, масштабні по вокалу. Їх просто витісняли російські композитори. Ну і ще беремо до уваги те, що в основному зараз, якщо говорити про викладачів консерваторії, це в основному про шарок. Радянщини це люди, яким за 70, вони знають свою справу, так, але вони росли на творах російських композиторів. Тому якщо їх виключити зовсім для них, я думаю, це велика втрата, оскільки це майже все їх навчання було. Я чую таку думку, що зараз відбувається таке нерозуміння з боку закордонної аудиторії. Коли наші виконавці їздять за кордон давати свої виступи, вони раніше давали багато виступів саме російських авторів, і зараз за кордон не розуміють, чому ми перестали це робити. Вони хотіли б це продовжувати чути. Вони, може, не дуже звикли до, до українських творів. Чи справді є така проблема? Насправді я такого не чула, якщо чесно. Я навпаки чула багато розповіді від своїх знайомих, котрі за кордоном вони дають багато концертів. Українські опери, чесно, я не чула, що ставилися за кордоном, але дають концертну програму, в якій є вибірка українських творів, арії з опер, романсів, українських народних пісень. І за кордоном це дуже цінується. Люди полюбляють таку музику, вона досить цікава. Звичайно, ті солісти. Ті співаки, які співали в російських операх, вони зараз не виконують ці партії, деякі виконують, але це особистий вибір кожного. Це вже залежить від особистої позиції. Як щодо репертуару сьогоднішнього, чи вважаєте ви, що в оперній галузі в Україні достатня кількість прем'єр сьогодні ставиться? Якщо от брати, наприклад, національну оперу, там дуже багато класних опер, які є прем'єр, прем'єрними перепрошую. Але вони ставляться постійно. Тобто це перелік опер, які ставляться в будь-яких містах, в будь-яких країнах, вони є дуже популярними серед глядачів і популярними серед виконавців. Можна було б додати ще багато опер. Їх насправді дуже багато різних у світі. композиторів, навіть про яких ми не чули, і музиканти, і люди не пов'язані з музикою. Але цим треба, скажімо так, заморочитися. Треба, щоб режисер та постановча трупа, композитори це все діставали, робили самі постановки. На жаль. Мені особисто мені недостатньо якогось нового переосмислення в старих операх, наприклад, того ж самого Моцарта. Я люблю старі постановки, вони вишукані, вони грандіозні, виглядають класно. Але я розумію, що для молоді, наприклад, молодь не дуже зацікавлена саме оперним мистецтвом. І для того, щоб люди цікавилися цим, для того, щоб були касові збори, для того, щоб взагалі це. Ну, якось функціонували далі, треба це адаптувати під новий час. Але це дуже складно, тому що тут тонка грань між гарною новою постановкою старої опери і вульгарною постановкою. Ну, так, треба зберегти якось і сутність того, що було раніше, і показати це в сучасному стилі. Так. І Тут це складно зробити. До речі, я коли був на тих операх, на яких я був. В Києві, то вони були зроблені під сучасність, але, в принципі, дух того часу був переданий, мені так здалося. Повернемося до питання молодих виконавців академічних. Хочу вас запитати, наскільки складно сьогодні молодим виконавцям пройти шлях до великої сцени. Ви вже сказали, що є перешкода у вигляді того, що часто не вистачає коштів, але як ви вважаєте, у плані кар'єрного зростання, чи є це дуже складним процесом сьогодні в Україні? Так, е, да. це дуже складний процес. Насправді кажучи, тут е, ну скажу чесно, е, мало місця для роботи в, саме в Україні. Якщо беручи там за кордоном, ну якщо Німеччину брати, наприклад, то там є багато місць, е, міст невеликих, але там є оперний тар. Театр. Він, звичайно, не сильно популярний, не сильно великий, але він є. Це вже робочі місця. Люди ходять і дивляться зараз в Україні. Опер опер всього п'ять: це Дніпро, Львів, Харків, Київ та Одеський оперний, п'ять оперних театрів. На всю країну це я вважаю маловато. Так, да, є ще малі опери, дитячі оперні театри, які не мають статусу національного. Є оперета, але все-таки у нас дуже багато студентів, дуже багато талановитих, знову повторюся, молоді дійсно талановитої, захопленої цією справою, які б хотіли працювати, які б могли працювати, але просто немає місця, враховуючи ще, що. Ми ж беремо не тільки там якесь покоління є ще й старі покоління, які досі працюють в театрі, досі виконують партії. Взагалі, шлях до оперної сцени дуже складний. Особливо для солістів, тому що якщо ти вже пішов цим шляхом, в тебе має бути повний комплекс, і це не тільки стосується вокальної сфери. Так, да, ти маєш гарно співати, класно співати. Має бути в тебе репертуар, складний репертуар для того, щоб він був більш цінним, щоб показати свої можливості. Але ще відіграють велику роль зовнішні дані. Маєш гарно виглядати, гарно вдягатися, гарно говорити, поводити себе на сцені. Грубо кажучи, все починається з виходу на сцену, те, як ти йдеш, те, як ти себе поводиш, рукою показуєш, це все має бути повний комплекс. І в цьому і складність, тому що є ідеал, до якого всі прямують, і якщо ти, грубо кажучи, не підходиш дуже сильно до цього ідеалу, то тобі вже складніше пройти. Тому є багато різних сфер, в яких ти повинен займати першість. А чи є така проблема, що, згадане вами, старе покоління посідає свої місця, монополізує сцену і просто не пропускає молодих виконавців туди? Ну, це залежить від самої людини, тому що є дійсно такі. Особистості, які довго сидять на своїх місцях, вони не хочуть приймати свою старість. Ну, Відверто кажучи, голос він не служить довго. 20-30 років поспіваєш і вже ти не молодий. А Йти з театру не хочеться, бо це означає визнати, що ти вже, вибачте, ну, старий. Тому це вже стосується саме позиції внутрішньої. Так, важко, але все одно, якщо це роль Якоїсь молодої дівчини зрозуміло, що режисер просто не поставить, Там бабусю, грубо кажучи завжди, в принципі, в ролях всі виконавці вони старші ніж їхні персонажі. Наприклад, якщо персонажу 18 років, то в реальному житті виконавиця не може ніяк бути 18 років. Це неможливо, тому що навчання вокальне воно тримає дуже довго, голос формується до 25 років, тільки там 26-27 під 30 років ти закінчуєш навчання, трішки стаєш на ноги як особистість, як вокаліст, і вже тоді йдеш працювати. Складний шлях виходить. Хотів би запитати щодо майбутнього української опери. Як ви вважаєте, чи ця галузь перебуває на злеті, чи є в неї великі перспективи, чи буде попит слухачів підвищуватися? І чи можемо ми сподіватися на те, що в Україні відкриється більше оперних театрів? Чи, чи може навпаки це така галузь, яка буде перебувати на одному рівні, або навіть... Занепадати як Ви вважаєте? Чесно, мені б не хотілося б, щоб воно занепадало, але враховуючи зараз, якщо дивитися на ситуацію, ситуація погана, тому що мало людей ходять в оперний театр, і це правда. Більше людей полюбляють ходити на концерти. Але в Київському завжди всі білети розібрані. Не завжди. Якщо це, наприклад, українська опера, я була на Наталці, Полтавці, за Дунаєв, то там половину залу може бути пусто. Якщо це не початок сезону, десь середина театрального сезону, то там може бути недостатньо розкуплено білетів. Хотілося б звичайно, щоб далі оперне мистецтво не тільки розширювало свої кордони, але для цього дуже потрібно, щоб багато людей займалися саме цим, займалися новим переосмисленням. Чому переосмислення важливе? Тому що час іде далі, і ми опера так само не може стояти на місці. Вона має рухатися кудись, вона має розвиватися. Це мають бути нові, якісь цікаві постановки, нові опери молодих композиторів. Мені дуже б хотіло, що, хотілося б, щоб якийсь молодий композитор перспективний поставив саме свою оперу, тому що зазвичай ем, ізвісність приходить до композиторів з часом, особливо після смерті. Але хотілося б, щоб молоді перспективні композитори також мали дорогу сюди. А їх вистачає? Молодих і перспективних? Їх мало, але я не чула жодної нової опери, поставленої новим молодим композитором. Я думаю, з такої кількості, скільки в нас є навчальних закладів, ну хоча б три композитора точно було б гідних цього. Щодо відкриття нових оперних театрів, я не думаю, що це можливо під час війни, тому що це має бути особливе приміщення. Тут дуже багато пунктів, факторів, які мають бути при е, постройці. Цього приміщення. Це має бути акустика, це архітекторська робота, інженерна робота велика має бути проведена. Це великі кошти на це все йдуть. Тому, поки війна точно ні, а далі <ріх> в мріях точно хотілося, якби так було, якби це було. Навіть в Києві ще один оперний театр, я думаю, він би був не зайвий. Очевидно, тому що кількість в тому що є обмежена. І, як я вже кажу, за Місяць до опери всі квитки вже часто розібрані, так е, да, є. До речі, ходові опери дуже популярні, які дійсно розбираються квитки. Ну, це ще грає фактор, хто виконує оперу, тому що дуже часто люди йдуть на виконавців. Це правда. І на саму назву опери. Наприклад, там, якщо брати ту саму травіату, це дуже популярна опера, вона виконується в усьому світі, і тут зрозуміло, чому квитки швидко розкуплюються, бо вона є популярною. Тут, до речі, є Було нове переосмислення в нашому оперному театрі, яке сильно не відходило від того часу. За кордоном я бачила постановки в інтернеті в вільному доступі цієї ж самої опери, якщо брати травіату. В новому стилі. Ем, я особисто не скажу, що мені сподобалося дуже, але це ж на побажання людини, на вкус і цвіт. Якщо людині сподобається, думаю, будуть люди, які будуть ходити більш на сучасні постановки. І це стосується костюмів, це стосується декорацій, всього, що твориться, в принципі, на сцені. Дякую за ваші відповіді. Зараз повернемося до вашого життєвого і творчого. Шляху, хотілося б дізнатися про ваших викладачів. В кого ви вчилися, чим відомий цей викладач? Я вчилася у Василькова Олександра Андрійовича, це народний артист України, дуже видатний український співак. Він просто таких людей, таких викладачів, таких особистостей я не зустрічала. Я прадила подивитися його виступи в Ютубі. На жаль, він в минулому році пішов в життя, і це була дуже велика втрата для мене особисто, дуже велика втрата для навчального закладу. Тому що він видатний викладач, який зумів вести не тільки хлопців, ще й дівчат і розкривати. Голос розкривати суть голосу кожного. Він був дуже гарним викладачем, за що я йому дуже вдячна. Пам'ятаю всі його настанови. Хочу продовжити так само розвивати свій голос, якби він того хотів. А зараз я вчуся у його учениці Грацової Лілії Івановні. Вона теж народна артистка України. Зараз співає в оперному театрі, прийма оперного театру, виконує головні партії. Дуже гарно володіє своїм голосом. Вона просто. Видатна, я теж можу сказати видатна українська співачка, дуже технічна. Е, у неї є цей комплекс, про який я повністю казала, що зовнішність, вокальні дані, поведінка на сцені, Ну, вона просто виблискує, коли виступає. Я ходила до неї на постановки, і я чесно я вражена. Я бачу її як викладача, коли ми займаємося, це трошки інша роль. А на сцені це просто вау. Тому я раджу, якщо. Е, Люди побачать оперу саме з її участю в сольній партії, я дуже раджу сходити саме на неї, подивитися виставу з нею. Розкажіть про виконавців, які вас надихають, наших іноземних, виконавців з минулого або, або тих, хто виступає зараз. Зараз дуже популярна Діана Дамрау, західна співачка. Ще мені дуже подобається Рене Флемінг, дуже класна. Мірела Френі це теж гарні співачки. Є, до речі, багато класних е, також чоловіків, які співають. Я їх імена не скажу. Але на слух, мені багато виконавців подобається. Марія Калас, звичайно, це найвидатніша оперна співачка. Вона дуже унікальна, найдуже унікальний голос. Вона співала і мецові партії, і сопранові партії. Е, така маленька ремарочка сопрано це високий голос. мецо – це у нас низький голос. А у вас який? У мене Сопрано. Вона співала різні партії, повертаючись знову до Марії Калас. Геніально їх співала. Якщо послухати, навіть не бачучи її виступа вживу, просто послухати запис голосу, це одразу чутно, що людина в образі, людина не Марія, там, грубо кажучи, а Вілетта Стравіати або Кармен. Одразу це чутно в голосі. Самотипажність персонажа. І треба... Це треба дійсно вміти робити, Перевтілюватися в іншого персонажа і способом виразності передавати якісь особливості його. А як ви тренуєтеся, готуєтеся передавати образ цього персонажа? Чи є якісь спеціальні техніки підготовки? Ну, ми маємо підготовку по спеціальності це просто заняття, ну, як просто заняття вокалом. Це найголовніше, що в принципі у нас є заняття вокалом. Там ми підготовуємо технічну сторону вокалу. У нас є інші предмети, такі як сценічна мова, акторська майстерність, які ще в нас є оперний клас, ансамбль, які мають нас підготувати і все це зробити повністю повноцінним. Але, чесно скажучи, я. Вчуся як в консерваторії, хожу, звісно, на ці пари, і я не розумію, як це все передати. Іноді я співаю і думаю, о, господи, як це зробити? Тому що, от справді, недостатньо знову ж таки про молодих. Мені б хотілося б бачити нових якісь молодих викладачів, які зможуть донести. Тому що якщо брати Старий прошарок, це більше теорії. А молодь, вона зазвичай все опановує на практиці. Тому практики, звісно, не вистачає. Ну, опановуємо. Мову, як правильно вимовляти, якщо це якийсь персонаж, якась емоція, ми з викладачем пропрацьовуємо, як це правильно сказати, як це правильно подати. Якщо це іноземна мова, це теж інша трішечки робота, більш складна, тому що ми співаємо різними мовами: і італійською, французькою, і німецькою, при цьому мови не знаючи, грубо кажучи, але в нас є предмети, на яких ми вчимо. Мову взагалі важко опанувати. Якщо просто розмовляти на іншій мові, я чесно так не зможу. Але читати, перекладати, я вже розумію. І це важко, коли ти заучуєш текст і маєш розуміти переклад кожного слова, і ще й вкласти туди якісь акторське забарвлення, художнє забарвлення, щоб передати, що це, там, грубо кажучи, не просто слово, як сонце гарно світить, а там, о Боже, що трапилося. І це дуже важко. Тому тут велика праця багатьох предметів з багатьох годин, які повністю потім переплітаються між собою, утворюючи вокальну виразність. Яка мова вам дається найлегша з іноземних? Італійська. Вона найлагідніша для співу, вона більше мені ласкавить слух. <сі> і, і взагалі мені більше подобається італійська. Вона більш проста, ніж там французька або німецька. І по читанню так само набагато простіше її опанувати, набагато простіше її прочитати. І це, вже, це все швидко робиться і пришвидшує темп вивучки нового твору. А чи у вас. Улюблені композитори. Якщо так, може у вас є якийсь улюблений період, який ви любите виконувати? Я люблю дуже пучіні, це гарний період, період верізму, коли композитор намагається показати реалії життя. В основному це драматичні опери, вони не закінчуються хеппі-ендом. Там загалом в кінці має бути чиясь смерть. Це дуже драматично, але чому саме починя? Мені дуже подобається його музика. Вона дуже масштабна, дуже різнобарвна. В нього... Є свій засіб виразності саме в музиці, і кожен композитор між собою різниця з своєю музикою. Там, якщо брати Моцарта, то це період бароко, там все строго по ритму. А якщо брати вже Пучіння, то там десь можна зробити повільніше музику, десь можна пришвидшити. І це все дуже в душу лягає гарно. Мені подобається саме Пучіння. Гарний ще композитор Маскані. Він написав сільську честь, там теж багато драматизму. В основному мені подобаються драматичні опери. Комічних опер дуже мало оперета. Якщо брати оперети, то там вже більше хіпіенду того ж самого такого радісного, життєствердного моменту. А якщо це опера, то там завжди має бути така жилочка драми. Якщо говорити про інші Стилі музики, крім опери, чи є у вас якісь уподобання? Ну, в мене як викладача вокалу багато вподобань. Якщо зайти в мій плейліст, у мене там є і рок, і попса, і реп, і все, що хочеш. Джаз. Я люблю всю музику, чесно. Признатися, я люблю будь-яку музику, будь-яка музика гарна. Да, не всіх виконавців я люблю, не всі виконавці мені подобаються на слух. Але. Будь-який стиль, він неповторний, він відрізняється один від одного, і це дуже круто, тому що можна на слух вже зрозуміти там, де реп, де попса про звичайна, де класика. І це дуже круто, що люди зміли це все зробити, зміли це придумати, розвинути. Звичайно, поп музика естрадна, вона більш популярна, ніж та ж сама класична оперна музика. Ну це м'яко кажучи. Так, <с> да, м'яко кажучи, і це теж, до речі, багато факторів відіграю в цьому не тільки музика. Іноді людям ну, не хочеться слухати складну музику, просто там настрою немає, це все вдумуватися, тому там краще включити якусь поп-музику з незамудреним текстом і послухати її, тому що просто хочеться. Але це все, звичайно, під настрій. Дякую за ваші відповіді. І останнє питання, яке я вам поставлю, це яку б оперу. Ви б забрали на безлюдний острів? Ага, складне питання, тому що є дуже багато класних опор. Я б хотіла б, напевно, забрати або тоску пучінні, або Мадам Бетерфляй теж пучінні. Ну, треба визначитися із однією. З однієї це дуже коварне питання. Давайте залишимо тоску. Чому саме тоска? Тому що е це дуже драматична опера, вона мені дуже подобається і підходить під мій типаж голосу, яку б я хотіла обов'язково виконати. І для, саме для мого типу голосу це одна із найзнаковіших ролей, тому я думаю, я б її захотіла саме забрати. Ну, і музика, звичайно, просто розкішна велична музика, це все. Дякую вам, Дар'я. Будемо чекати на ваше виконання тоски в київській опері, як мінімум. А всім нашим слухачам дякуємо за те, що долучилися до перегляду нашого подкасту. З вами були Акценти Тижня. Слідкуйте за нашими новими випусками на Spotify, на YouTube Українського тижня та на інших платформах. Дякую вам і почуємося у наступних випусках Акцентів тижня.